Доброго ранку, в ефірі новини. У Кіровському районному суді Кропивницького сьогодні продовжують розглядати справу підозрюваного у скоєнні смертельної аварії в мікрорайоні Стара Балашівка. 27-річного чоловіка підозрюють у тому, що 6 червня на тротуарі він на автомобілі збив жінку, яка вийшла з маршрутки. Від отриманих травм вона померла у лікарні. Нагадаю, 7 червня водія арештували на 2 місяці. Запобіжний захід обрали в Ленінському районному суді Кропивницького. Водій під час судозасідання свою провину визнав. На цьому відео, що надала прес-служба патрульної поліції, ви бачите, як 6 червня патрульні переслідували водія, який зник з місця аварії, та момент його затримання. Військово-спортивний вишкіл відбудеться в Кропивницькому цієї суботи. Про це Суспільному розповів керівник Центру оперативної тактичної підготовки Олег Ковальчук. За його словами, в вишколі візьмуть участь понад 100 студентів вишів, коледжів Кропивницького та школярів віком до 14 років. Він відбудеться в п'яти. Вишкіл влаштували на полігоні у мікрорайоні Балашівка. На самому заході буде представлено кілька локацій, де вони зможуть пройти невеличкі вишколи, такі одноденні, з тактичної медицини, з першої до лікарської допомоги, з вибухотехніки, з альпін-штурмової підготовки та з бійцями 3-го полку укладку парашуту та першу парашутну підготовку. Кропивничанка Аміна Булах здобула бронзову медаль на чемпіонаті Європи з боксу серед молоді. Про це новинам повідомив тренер спортсменки Віктор Фесечко. Чемпіонат 10 вересня завершився в столиці Болгарії Софії. На ньому виступали 300 боксерів з 37 країн. Вихованка першої міської спортшколи Аміна Булах стала першою в історії жіночого кропивницького боксу призеркою європейського чемпіонату, говорить Віктор Фесечко. Напередодні боксерка разом з тренером повернулися в Кропивницький. Турнір серйозний був. На високому рівні провела 3 бої. У 2 перемогла. Перший завершила достроково, перемогла білоруську. Другий бій з угорською спортсменкою був дуже-дуже важкий. І поступилася у півфіналі спортсменці з Німеччини. Я б не сказав, що Міна її програла. Але якщо судді так вирішили, то програла. За словами Віктора Фесечка, на чемпіонаті Європи у Софії українські боксери завоювали 1 золоту, 3 срібні та 5 бронзових медалей. 70 кікбоксерів стали учасниками тренувальних зборів у Херсонській області. Про це Суспільному повідомив президент обласної федерації кікбоксингу Дмитро Поляченко. Вони представляли спортклуби Кропивницького, Вільшанки, Миколаєва та Чорноморська Одеської області. Напередодні спортсмени повернулися зі зборів. На цьому відео Дмитра Поляченка ви бачите тренування кікбоксерів. Збори влаштували на березі Чорного моря. Ось так спортсмени тренували технічні елементи ведення поєдинків, працювали над покращенням фізичної форми. Тривали тренувальні збори 10 днів. Ми займалися кікбоксингом, тайським боксом, кунг-фу. Ми займалися вивченням техніки самооборони, ножовому бою. Діти дуже активно проводили час, граючи в тайський волейбол, в американський футбол, перетягували канати, купалися. Кожного ранку ми бігали вздовж моря, починаючи від 3 і з часом збільшили дистанцію до 5 кілометрів. Утро починалось у нас з йоги, вечором були більш активні заняття. Ви дивилися ранкові новини. Наступний випуск очікуйте о 8-й годині, тобто за півгодини. І приємного усім ранку п'ятниці 13-го. В ефірі Суспільного прогноз погоди на 13 вересня. Для вас у студії працює Костянтин Шутенко. Мої вітання. 13 вересня місцями по області очікується хмарна погода, вночі без опадів, вдень дощ. Віятиме північно-західний вітер зі швидкістю 5-10 метрів за секунду. По області температура вночі коливатиметься від 11 до 13 градусів, вдень від 21 до 23 градусів вище нуля. По місту стовпчик термометра вночі показуватиме 11-12 градусів, вдень від 21 до 22 градусів із позначкою плюс. Радіаційний фон по місту та області складатиме 14 мікрорентген за годину. Залишайтеся на нашому телеканалі, побачимося згодом в ефірі UA Кропивницький.